Пані і панове, вельмишановні тренери, об'єктом своєї пародії команда «Готель 72» обрала театральну постановку за мотивами будь-якого твору класичної української літератури. Дія перша. Маруся та Іван. Іванко, коханий, чим займався сьогодні? Чим може займатись молодий хлопець у селі? Милувався широкополими ланами. Маруся, мені треба тобі дещо сказати. Біда! Ляхи йдуть! Прощавай, Маруся! Дія друга. Маруся і верба. Ой, верба, верба! Тільки ти мене розумієш. Що ти хочеш від мене? Ти не пробувала з людьми балакати? Покинув мене Іванко! Що мені робити? Краще б з мене тарзанку зробили. Дія третя. Я все! Іванко, дивись, Лелека. У нас скоро буде дитина. Але ж ми ще не були на сіновалі. Але ж Лелека. Маруся, стривай, мені треба тобі дещо сказати. Біда! Москалі бруть! Прощавай, Маруся! Дія четверта. Маруся і мачуха. Привіт, я твоя мачуха і я тебе ненавиджу. Дія п'ята. Привіт, я пан і ти будеш моєю дружиною. Завтра весілля. Але я кохаю Івана. А нам все одно. Дія шоста. Маруся і річка. Ой, річенько. Ой, лишенько. Де ж мій Іван? Звідки я знаю? Я просто річка. Спитаю верби. Дія сьома. Я все. Іванко, пішли на калину дивитися, поки один плюс один не придумали. А може краще у Т1? Ні, калина цікавіша. Маруся, мені треба тобі дещо сказати. Біда! Турки пливуть! Прощавай, Маруся! Дія восьма. Маруся і пан. Маруся, я тобі куплю все, що ти захочеш. Купи мені Івана. Та хіба ж люди продаються? Де мої гроші за Марусю? Дія дев'ята. Я все. Біда! Знов москалі? Ні, мертві з могил повставали. Кляті родючі чорноземи. Прощава! Та коротше. Дія десята. Весілля пана і Марусі. Пане, чи готовий ви взяти у дружини Марусю? Так. Маруся, вас ніхто не питає. Біда! Та що опять? У мене шапки закінчились. Візьми. Біда! Іван іде! Іванко! Не я заспіваю біль мене.
добий мене. Іванко, так що ж ти хотів мені сказати увесь цей час? Я кохаю Катерину. Ну, пан так пан. Дорогие друзья, на самом деле мы очень любим, ценим и уважаем украинскую литературу. Любить Украину, как солнце любить, и как ветер, и травы, и воды, в годину счастливу и в радости мить. Любить у годину негоди. Рэй Брэдбери. Очень уважал сосюру. Готель 72, дякуємо!